Україна та Велика Британія підписали безпековий договір, який буде діяти протягом наступних десяти років з можливістю продовження або ж до моменту вступу України в НАТО. Прем'єр Ріші Сунака заявив Пряма цитата. Я тут сьогодні з одним повідомленням: Британія також не відступить. Ми будемо разом з Україною в її найтемніші години і в кращі часи, що прийдуть. Британія вже є одним з найближчих партнерів України, тому що ми визнаємо, що їхня безпека це наша безпека. Договір отримав назву Угода про співробітництво у сфері безпеки між Україною і Сполученим Королівством Великої Британії та Північної Ірландії. Також президент України Володимир Зеленський заявив, що якби такі гарантії були досягнуті у 1991 році, зокрема з Британією, то війна би не почалася.